На початку тижня нардепка Ганна Скороход з трибуни Верховної Ради заявила, що смерть депутата Антона Полякова не випадкова. Мовляв, його вбили. Відтак жінка ще 9 листопада ініціювала створення тимчасової слідчої комісії, але тривалий час за це не голосували. Проте сьогодні нардепи підтримали ініціативу майже одноголосно. Метою утворення тимчасової слідчої комісії є здійснення парламентського контролю за розслідуванням вбивства народного депутата України Полякова Антона Едуардовича та повне всебічне, неупереджене і об'єктивне дослідження всіх обставин у кримінальному провадженні. Нагадаю, нардеп Антона Полякова знайшли на задньому сидінні таксі у непритомному стані патрульні машину зупинили через порушення правил дорожнього руху. Депутату викликали швидку, однак медики не змогли врятувати чоловіка. Поліцейські розпочали кримінальне провадження за статтею Умисне вбивство а згодом додали примітку Природня смерть. Судмедексперти виявили у крові загиблого метадон із домішками димедролу та близько одного проміле алкоголю. Тож наразі правоохоронці розглядають версії, що депутат міг добровільно або ж під примусом вжити наркотики.